Вимагали 8 тисяч доларів за дозвіл на користування паркінгами. В Києві затримали двох керівників відділу Деснянської РДА. Сподіваються, що черга до них дійде хоча б восени. У соцмережах відреагували на старт запису на вакцинацію через додаток «Дія». Такого ще не було. Колишнього президента Франції Ніколя Саркозі відправили за грати через корупційний скандал. Можна пообідати із кумиром. В одному із ресторанів Нью-Йорку за столики посадили воскові фігури зірок. В ефірі телеканалу «Київ» ведучі програми «Київ Ньюзрум» Василь Климчук та Яніна Андрієва. Доброго здоров'я, пані і панове. 20-та на столичних годинниках і 1 березня на календарях і за вікнами. Відтак ми продовжимо підсумовувати цей день, який вже, на жаль або на щастя, стає історією. Тим паче, що в нас достатньо про що я вам розказати і нового. В тому числі дякую, що ви з нами. Добрий вечір всім. Дві години прямого ефіру, упродовж якого будуть ці прямі включення з експертами і новини спорту. З вуст Катерини Годунової, також професійна синоптикиня, прокоментує ситуацію щодо погоди найближчим часом Олександра Хала. І ми будемо починати. На Донбасі постраждало 9 українських військових. Їхній автомобіль підірвався на невідомому вибуховому пристрої поблизу Водяного. Про це повідомляє оперативно-тактичне угрупування «Схід». Один український захисник отримав поранення, інші 8 травмувалися. Слава Богу, всі живі. Їх доправили усіх до лікарні. Хабар за документ. У Києві затримали двох керівників відділу Деснянського РДА за те, що ті вимагали 8 тисяч доларів за оформлення дозволу на користування частинами паркінгу та розміщення там зарядних станцій для електромобілів. Про це повідомляє управління стратегічних розслідувань Нацполіції у Києві. Діяли через посередників, якого і спіймали на гарячому. Йому якраз передавали другу частину суми – 4 тисячі доларів. Раніше вже задокументували отримання одним із керівників 2000 валюти. Двоє на крижині, як в кіно, але це сьогодні в столиці. Після 16-ї години київські рятувальники отримали інформацію про те, що двоє рибалок дрейфують на крижині Дніпром. На виклик виїхали співробітники найближчої пожежно-рятувальної частини, а також водолазного відділення. Уламок криги розташувався приблизно в 60 метрах від берега. Рятувальники доправили чоловіків на берег. Виявилося, що вони не рибалили, а просто гуляли крихким льодом. Іпотека під 7% запрацювала. Перші родини отримали кредити на пільгових умовах. Перші дві родини вже наважилися випробувати ініціативу держави. Вони підписали договори під час форуму «Україна-30». Кредити на житло їм видали ОТП та «Укргазбанк». А я нагадаю, що державна програма «Доступна іпотека» розроблена для всіх громадян України, які бажають покращити свої житлові умови. Максимальна сума кредиту – 2 мільйони гривень. Кредит видається на термін до 20 років, перший внесок – перших 1%. Наші чиновники слідом за високопосадовцями почали популяризувати вакцинацію власним прикладом. Отак можна сказати щодо сьогоднішньої історії з Максимом Степановим. Міністр охорони здоров'я України сьогодні зробив щеплення проти коронавірусу препаратом «Ковішилд», який саме привіз з Індії. Імунізувався публічно в Олександрівській лікарні міста Києва. І за словами міністра, на такий крок він пішов, аби звести на нівець усі фейки щодо небезпеки та недієвості індійської сироватки. Зазначимо, що міністр вже хворів на ковід. Почуваю собі краще, ніж до вакцинації. Вакцинуйтеся, бо вакцинація – це захист від такої смертельної небезпечної хвороби. Це точно захист, це точно тебе захистить. І коли ти обираєш або вакциновуватися, або ні, відразу подумай, якщо ти не вакцинувався, ти граєш таку гру і не розумієш, якщо ти, не дай Боже, захворієш, який буде перебіг хвороби. А якщо ти вакцинувався, то ти точно або не захворієш взагалі, або в дуже легкий спосіб перенесеш.
Наступним щепитися в прямому ефірі має президент Володимир Зеленський. Про це заявив сам міністр охорони здоров'я. І, судячи з робочого графіку президента, що оприлюднений на його сайті, візит до центру вакцинації від атаки щеплення заплановано на 3 березня. Ну і кожен з нас вже може стати в чергу на вакцинацію від ковіду. Записатися відтепер можна через портал «Дія». Наразі йдеться про запис у лист очікування. Для отримання послуги потрібно зареєструватися чи авторизуватися у кабінеті громадянина на «Дія.gov.ua». Обрати відповідний пункт та вказати, чим ви займаєтесь, ви медик, військовий чи належите до перелічених категорій. Ну, а також треба вказати місто, де будете імунізуватись. Водночас на порталі наголошують, поки що невідомо, коли саме будуть щеплювати тих, хто залишається. Ну, і вже є реакція людей. В соцмережах думки розійшлися. Дехто викладає скрін підтвердження реєстрації, закликає інших. Кажуть, готові щепитися як Pfizer-ом, так і AstraZeneca-ю. Однак чимало й тих, хто ставиться до цього скептично, мовляв, зареєструвався, ну, можливо, внукам вакцина і дістанеться. Інші більш реалістичні очікують, що його черга настане ближче до осені. Люди також переймаються, аби шахраї не дістали їх даних із застосунку. Дози для лідерів думок. Міністерство охорони здоров'я дозволило поза чергою щеплювати громадських діячів залишками сироватки. І є вже відповідний указ міністра Максима Степанова. А все заради того, аби відновити довіру до вакцини. Залишком вважається флакон із препаратом, які не були використані під час роботи мобільної бригади. Серед причин, зокрема, такі. Людина відмовилася від уколу, хоча попередньо давала згоду, або на вакцинацію прийшло менше десятки людей. Річ у тім, що в упаковці 10 флаконів, і якщо їх не використати, вони пропадуть. Ну, а повторно заморозити препарат не можна. А я нагадаю, що в ефірі одного з телеканалів з'явилася інформація, що лікарі утилізують залишки вакцини, якщо її не вдається використати під час процедури щеплення. Це ж треба дочекатися, коли ж запрошення, да, прийде від Міністерства охорони здоров'я. Жартую. Але от не до жартів у Харкові. Лікарі двох медичних закладів категорично відмовилися робити щеплення вакциною Covishield, які називають репліка AstraZeneca індійського виробництва. Про це повідомляє місцеве видання Харків Today з посиланням на керівництво лікарень. Мовляв, вони і готові би були би провакцинуватися, але за умови, якщо вакцина Pfizer. Така ситуація виникла в обласному спеціалізованому диспансері радіаційного захисту населення і колишньому офтальмологічному відділенні обласної клінічної лікарні. До слова, в цих закладах медики працюють з ковідними хворими. В декількох інших лікарнях Харкова, зокрема обласній інфекційній, щепитися ковішилдом, погодилися 30 працівників, а от дитячій інфекційній – лише 4 медики. Ну, далі будемо говорити про статистику, скільки ж людей захворіло на ковід. У столиці за добу виявили 156 нових випадків. Серед нових недужих – 8 дітей, як повідомив у власному телеграм-каналі мер Києва Віталій Кличко, напередодні ушпиталили 54 пацієнти. Від ускладнень померли 5 містян, одужали лише 16. Найбільше нових інфікувань минулої доби виявили у Дарницькому, Святошинського та у Дніпровському районах. Ну, а загальна кількість підтверджених випадків від початку епідемії – понад 138 тисяч. Ну, а що ж на загал? В Україні за добу захворіло в 2,5 рази більше людей, ніж одужало. Ковід виявили у майже 4300 громадян, а вилікувались, бачите, 1700 українців. Від ускладнень, на жаль, померли 68 пацієнтів. Найбільше нових заражень виявили у Вінницькій, Івано-Франківській і Житомирській областях. Загалом в Україні 1 352 134 випадки коронавірусної хвороби. Тим часом в Україні проти ковіду провакциновані понад 3000 людей. У Міністерстві охорони здоров'я України очікують, що найближчим часом імунізацію пришвидшать. Вакцинація відбувається каскадним способом, тож в найближчій перспективі для нас слід очікувати, що кількість провакцинованих суттєво почне збільшуватися. Це нормальний процес, зараз він тільки запущений, і там є свої процедури, як це має відбуватись.
Червону карантинну зону запровадили від сьогодні у Чернівецькій області. Ну а рішення посилити карантин пов'язане із стійким погіршенням ситуації з коронавірусом в регіоні. Вже за два дні, у середу, через ту ж причину до Буковини доєднається і Житомирська область, повідомляють у Кабміні. Ну а крім того, ризикують потрапити у червону зону ще шість регіонів України. Це Вінницька, Донецька, Закарпатська, Запорізька, Луганська та Тернопільська області. Ну і нагадаю, що у червоній зоні заборонили роботу закладів харчування, розважальних закладів, торгових центрів, кінотеатрів, театрів, закладів освіти, крім дитячих садочків і перших класів у школах. У спортзали і на ринки також зась. Ну а водночас працюватимуть банки, аптеки, заправки, ветеринарні магазини, усі продовольчі магазини. І от одне з головних питань цієї кампанії – чи буде в результаті зелене світло на подорожі? Якщо буде, то коли? І через що? А через так званий зелений ковідний паспорт або сертифікат, який створюють задля вільного і безпечного пересування громадянам країни Європейського Союзу. Про це повідомляють члени Європейської комісії. В документі передусім має бути інформація про зроблене щеплення. Однак, крім того, розглядається, що і внесення в документ іншої інформації, такої як результати тестів і заяви про одужання, щоб уникнути дискримінації громадян. Попередньо, за словами представника комісії, Єврокомісії Крістіана Фіганта, зараз вони працюють над юридичною пропозицією про такі цифрові зелені паспорти, які можна очікувати вже в березні поточного року. В німецькому місті Альтетегінг вирішили бути на крок вперед, і тим, хто зробив дві вакцини від коронавірусу, видають відповідні сертифікати. Поки немає привілеїв жодних, такі громадяни не мають ніяких бонусів. Однак мерія міста на зворотньому боці карти помістила такий матричний штрих-код. Якщо колись він стане обов'язковим в аеропортах, то мешканці цього міста вже готові. І лише 10% жителів планети мають антитіла до коронавірусу. Такі дані оприлюднили у Всесвітній організації охорони здоров'я. І за словами головної наукової співробітниці організації, навіть у містах, де висока щільність населення і половина жителів вже перехворіла на антитіла, це не означає, що місто досягло колективного імунітету. Широких масштабів колективного імунітету проти ковід можна досягнути тільки за допомогою вакцинації населення, йдеться у заяві на офіційній сторінці ВООЗ у Твіттері. Ну, взагалі, Всесвітня організація охорони здоров'я багато що з цього приводу говорила. Я пам'ятаю, в минулому році ця вся історія розпочалася там наприкінці зими, потім весна, холод. Ну, от прийде тепло, значить вірус помре. Прийшло тепло, нічого не померло. Потім буде холод, помре, не вмирає. Тільки вакцинація, друзі, насправді. Але якби прийде насправді до нас і тепло, в тому числі, знає, коли це відбудеться, Олександра Хала, тому зразу їй слово. Добрий вечір, Олександра. Доброго вечора, Василю та Яніно. Мої вітання всім киянам. Отже, нагадую, що сьогодні у нас перший весняний день і погода у столиці насправді така справжня березнева погода. Можливо, не надто приємна, трішки сира, трішки волога, прохолодна погода. Але загалом це є типовим для першого зимового місяця. Для першого, перепрошую, весняного місяця. Отже, наразі у нас у столиці, як ми бачимо, близько нуля. Переважає погода без опадів, вітер з північного заходу, хоча його швидкість є поки що незначною. Погода без опадів ще буде переважати до четверга включно, тому що у нас синоптичною ситуацією буде завідувати, можна сказати, антициклон. Він надійде до нас з заходу. І тому буде переважати стабільна погода, погода спокійна, без опадів. До того ж, температура буде зростати. Вже завтра у нас тепліше у столиці до 7 градусів із позначкою плюс. У середу та четвер ще далі буде зростати у нас температура. Ну і також ми бачимо, що у найближчі години у нас переважно хмарно, спокійна погода, маловітряна погода, тобто швидкість вітру поки що є незначною, від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск у нас зростає і ще буде зростати у найближчі дні. І також ми бачимо, що відносна вологість повітря наразі є підвищеною. Щодо інших метеорологічних явищ,
Тобто туману ми не спостерігаємо поки що. У місті загалом спокійна ситуація. Ну і такі явища, як ожеледиця, також вже практично ніде не спостерігаються, тому що сніговий покрив розтанув і загалом столичні вулиці вже є повністю сухими. Ну і наразі це всі синоптичні новини, але ми ще обов'язково будемо говорити, як буде змінюватися погода до кінця цього тижня, тож дочекайтесь. Хороша оптимістична інформація. Президент увів у дію рішення РНБУ. Я про погоду. Да, а ми далі до погоди ще повернемося. Залі теж головна інформація, що президент ввів у дію рішення РНБО про безстрокові санкції щодо 10 офіцерів високопосадовців, які зрадили Україну. Серед них колишній міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко та екс-голова СБУ Олександр Якименко. Усі вони здебільшого переховуються за межами України. Нагадаю, рішення про запровадження санкцій Ради національної безпеки і оборони ухвалила минулого тижня. Усіх посадовців позбавили державних нагород та звань. Ну, окрім того, що до них застосували максимальні санкції, які дозволяє наше законодавство. Насправді дуже важлива інформація, тому що один з фігурантів цього списку очікується до появи в так званих ЛНР-ДНР. Так принаймні пишуть. Але тим часом наші спеціальні служби не сплять, і Служба безпеки України просить, аби слідчі дії з Анатолієм Шарієм провели в Європі і невідкладно. А також просить перевірити інформацію, яку надавали під час реєстрації партії його ж імені. Вже розпочато розслідування за фактом внесення завідомо неправдивих даних під час перереєстрації партії Шарія. Нагадаємо, Шарію вже повідомили про підозру у державній зраді і порушення рівноправності громадян. На допити він не з'являється, тож його можуть допитати на території Європейського Союзу. І от за останньою наявною інформацією, блогер і його родина мешкають в Іспанії. 16 кілограм золота, десятки тисяч валюти і цигарки на 1,5 мільйона гривень. Такий багаж виявили в автомобілі із посадовцями МЗС України. Мікроавтобус з дипломатичними номерами затримали у Львові. Контррозвідки СБУ та слідчі ДБР. Оперативники встановили, що водій посольства України в Республіці Польща та один із секретарів представництва МЗС України перевозили товари на службовому мікроавтобусі. Брав участь у цій, так би мовити, операції і нині чинний аташе з консульських питань посольства України в Республіці Польща, повідомляє Державне бюро розслідувань. Досудовим розслідуванням встановлено, що водій посольства України в Республіці Польща та один із секретарів представництва МЗС України перевозили товари під акцизної групи на службовому вантажно-пасажирському мікроавтобусі. До вказаної діяльності був залучений працівник Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України в Закарпатській області, екс-працівник посольства та його син, який нині чинний аташе з консульських питань посольства України в Республіці Польща. Ну і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба назвав цю історію ганебним випадком і повідомив, що робота для підозрюваних у посольстві вже завершена. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Кулеба підкреслив, що українська МЗС не буде замовчувати такі випадки. Але через кордон України, бачите, намагаються все ж таки цінності переміщувати не тільки в дипломатичний спосіб, а в такий банальний поштовий, тим не менш золоті. І срібні монети часів Київської Русі, античні мечі і обладунки. Все це на загальну суму майже мільйон доларів намагалися нелегально вивезти з України до Європейського Союзу. Контрабандний товар ділки хотіли відправити замовникам поштою, проте на заваді стала Служба безпеки України. Тепер замість цього мріяної вигоди зловмисникам реально загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Ну, а вилучені предмети старовини після експертиз відправлять, слава Богу, до музею. Розформувати всі дозвільні підрозділи, корупційну схему поліціянтів, що видавали дозволи на зброю за гроші, викрив Департамент внутрішньої безпеки. Про це повідомив голова Нацполіції Ігор Клименко. Під час розслідування з'ясували, що дозволи на придбання, зберігання та носіння, зокрема, мисливської вогнепальної зброї, гладкоствольної зброї і травматів, пристроїв для відстрілу гумових куль – видавали з кричущими порушеннями, іноді навіть без участі громадян, на яких оформлювали зброю. Оголошення про оформлення зброї без документів продажні поліцейські безсоромно розміщували в групах популярних месенджерів.
У нас є інформація про більше 2000 випадків видачі дозволів з грубими порушеннями, в тому числі використовуючи підроблені документи. Наразі ми вже викрили 9 співробітників поліції, які організовували та брали участь в цій схемі. Але я вважаю, що їх може бути і більше. Серед них – посадовці Центрального апарату Національної поліції та працівники в регіонах. Видані з порушенням дозволи анулюють, зброю вилучать, а нові дозволи на зброю будуть видавати лише після реформи системи, яка буде затверджена міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Про це повідомив його заступник Антон Геращенко. І впродовж 2 тижнів міністерство запустить нову систему видачі дозволів, за якою поліція займатиметься лише контролем за обігом зброї. Натомість, хто контролюватиме і, власне, видаватиме дозволи, ну, скажуть, призначать після перевірки та перепризначення дозвільну службу людей, не причетних до махінацій. Насправді це достатньо великий обсяг роботи, чи не так? Ми давайте поцікавимося у Георгія Учайкіна, голови Української асоціації власників зброї. Георгію, добрий вечір. Радий бачити. А ти нас чуєш чи ні? Ви нас чую, чуєте? Чую. Пане Георгію, добрий вечір. Дякуємо, що ви приєднуєтеся до нашого спілкування. Така сьогодні інформація стосовно оборудок всередині цієї дозвільної системи. Тепер сказали, всіх будуть перевіряти, усіх будуть вилучати. Ви були готові до цієї інформації? Наскільки це, ну, якби об'ємна робота? І кажуть, що за 2 тижні все перезапустять? Ну, дивіться, треба розглядати це все як комплекс, скажімо, заходів, які МВС намагається запровадити напередодні голосування в Верховній Раді за один з 2 законопроєктів, які зараз в ній знаходяться. Тобто я можу пояснити насправді, що відбувається. Значить, Міністерство внутрішніх справ повідомило нам про те, Національна поліція, що вони врешті-решт розкрили ту схему, яка десятиріччями функціонувала в них під носом, повідомили про 9 затриманих і, можливо, 2000 от таких от оборудок з травматичною зброєю. Мушу засмутити всіх тих, хто нас дивиться, і Міністерство внутрішніх справ, що таких не 9 людей, а, напевно, 900 випадків, не 2000, а 1200, як на мене, таких було. Значить, що вони роблять? Погроза вилучати зброю, вона має одночасно 2 напрямки. Ну, вони ж добре розуміють, що в Верховній Раді сидять деякі народні депутати, які вже побудували свої стосунки з Міністерством внутрішніх справ. І по деяких моментах в них можуть бути і травматичні стволи, і нагородні стволи. І тому вони ніби їм кажуть, дивіться, щоб ми не вилучали нічого, ні у кого, і у вас в тому числі, то давайте ви проголосуєте за наш проєкт закону, який залишає все це в нашому відомстві, і все буде тишком-нишком, і ми якось цю ситуацію розрулимо. Бо якщо буде альтернативний законопроєкт, на якому, наприклад, наша асоціація наполягає, то тоді це доведеться все викривати, бо реєстр буде у Мін'юсті, і буде дуже боляче всім. Давайте, хлопці, не робіть дурниць. От насправді цей меседж, який є, вони його саме і повідомляють, тільки отакий чином. Ну і ще кажуть про те, що ми вже готові, ми здолали корупцію, тепер можете залишати нам реєстр власників зброї. Насправді це смішно, бо ніколи вони корупцію всередині себе не здолають і не хочуть її долати. Якби вони хотіли по-справжньому розібратися, то департамент... Пане Георгію, ну зверніть увагу, вони ж безпосередньо говорять про те, що беруть 2 тижні для того, щоб самим тільки контролювати процес, а впродовж 2 тижнів, я цитую, вони повинні назвати ту організацію, яка буде безпосередньо давати, значить, дозволи і проведуть, якби, перевірку всередині свого відомства на причетність до корупції. У мене таке враження, що це ці меседжі формулювалися шляхом вибіркового добирання висловів. Тобто якийсь генератор випадкових фраз, вибачте, будь ласка, не те, що я почув, бо які 2 тижні. Там треба чистити всю структуру. Ще хочу сказати, що вони якимось дивним чином не сказали про те, що існує ще величезна шахрайська, злочинна, корупційна схема з нагородною зброєю. Як вони могли не помітити? Бо інформація так само про цю нагородну зброю зберігається в тій самій дозвільній службі. Ну, дивіться, все одно, якщо вони заявляють про те, що будуть якимось чином там анулювати дозвіл,
дозволи забирати зброю. Це про яку кількість зброї взагалі йдеться? Ну, я не знаю, в штуках, в тоннах, в грошах? В сотнях тисяч. Сотнях так, тисяч. Це ж нереально за два тижні зробити. Це неможливо зробити. І знову ж таки, хто це буде робити, якщо вони всіх розформували? Тобто тепер треба знайти порядних там, де їх навіть шукати не треба. Ви уявляєте собі? Тобто ви хочете ще раз наголосити на те, що вся ця операція, ну якщо це можна так назвати, йде в рамках прийняття чи не прийняття, голосування чи не голосування в Верховній Раді, славнозвісний закон про зброю, який є в двох варіантах? Так, це операція називається «Прикриття». Тобто ми трошки покажемо, призначимо ЦАПів відбувайлів, от таких, ви знаєте, але залиште нам цей реєстр, бо ми будемо тепер чемними, будемо правильно поводити. Ні. Ще раз закликаю всіх народних депутатів дати гідну відсіч і відправити у смітник оцей МВСівський законопроект 4335, а звернути увагу на 4335-1 альтернативний, який передбачає саму передачу реєстру в Міністерство. Але якщо умовно в мене є дозвіл на зброю, то впродовж двох тижнів до мене прийдуть? Хто? Я не знаю, чи власникам на що розраховувати? Ні на що не розраховувати. Спокійно чекати, чим закінчиться оця вся бурхлива діяльність. Протягом цього тижня буде все очевидно. Спокійно, не нервуйте. Чистіть. Столи, да, я так кажу. Дякую, пане Георгію. Чистіть зброю. Да. Дякую. Георгій Ючайкін, голова Української асоціації власників зброї України. Якраз ми про цей славнозвісний прецедент, який сьогодні запровадило Міністерство внутрішніх справ, розформувавши дозвільну службу, пов'язану із зброєю. Далі до іншої цікавої, скоріш за все, події. Поліція розпочала розслідування ДТП за участі Олександра Дубінського. Автомобіль, яким керував нардеп, зіштовхнувся з іншою машиною сьогодні вранці на автодорозі Київ-Чоп біля місту Стрий на Львівщині. Автомобіль Toyota Land Cruiser, яким керував нардеп, зіткнувся із джипом Компас. І за попередніми даними, автомобіль Дубінського виїхав на зустрічну смугу, де і зіштовхнувся з іншою автівкою. Наразі відомо, що усі учасники ДТП були тверезі. Однак у скандального депутата від «Слуги народу» це не єдина машина, він то їх розпродає потихеньку, але тим не менш. Дубінський популярний своїм великим автопарком, про який ми знаємо, однак чи то так зірки зійшли, чи парламентар переймається, щоб їх не заарештували, якраз через накладені на нього санкції. Вже майже три тижні тому з'явилася інформація про те, що він хоче позбутися цих автівок. Про це у Фейсбуці писав Євгеній Шевченко, відомий як агент в лапках НАБУ. В дописі мова йде про Mercedes Gelandewagen AMG за майже 50 тисяч доларів, Cadillac Escalade за таку ж суму і спорткар Roadster Honda S2000. Якщо нам картку ми побачимо, вона маленька така машинка, але тим не менш теж є приналежною до цього народного депутата. Столична СБУ заблокувала ботоферму, що працювала на країну-агресора. 18 тисяч акаунтів щоденно за гроші коментували і поширювали певні повідомлення. Роботу організували троє мешканців Києва. Для прикладу, під час виборів у жовтні минулого року боти поширювали недостовірну інформацію про ситуацію в Україні, штучно накручували голоси в соцопитуваннях та збільшували кількість замовних перепостів і коментарів окремих експертів та політиків. Роботи оплачують через заборонені російські електронні гаманці, що дозволяло забезпечити анонімність клієнтів. Наразі тривають слідчі дії. І, на жаль, сьогодні, 1 березня, помер перший міністр закордонних справ України Анатолій Максимович Зленко. Його життя обірвалося на 83-му році. Про це сповістив екс-заступник міністра закордонних справ України, екс-представник України при ЄС Костянтин Єлісєєв. Він розповів, що Зленко був не тільки хорошим вчителем, але й прекрасним дипломатичним батьком, якщо можна так сказати. Що саме стало причиною смерті, наразі невідомо. До слова, з 94 до 1997 року Анатолій Зленко був постійним представником України при Організації Об'єднаних Націй, а потім послом у Франції, послом у Португалії, портфель міністра закордонних справ він отримував вдвічі в історії Незалежної України. Спочатку в 1990-му, будучи першим міністром закордонних справ, а потім в 2000-му році.
Сніг зійшов разом із асфальтом. Такі випадки по місту не рідкість. Зокрема, така ситуація і на вулиці Милославській. Там перебуває наша журналістка Ірина Ніколенко. Вона зараз з нами наживо. Іро, привіт. Тож, великі там ями, чи, може, ситуацію вже виправили комунальники? Розповідаю тобі слово. Мої вітання, Яно. Так, справді, після того, як зійшов сніг, місцеві мешканці скаржаться, що зійшло асфальтне покриття. Ось, як можете побачити, прошу оператора показати, тут на вулиці Милославській дуже великі ями, просто яма на яма, глибина деяких ям може сягати навіть кілька сантиметрів, від 5 до 10 сантиметрів. А якщо так станеться, що раптом хтось буде переходити дорогу в темну пору доби, в такій ямі можна навіть зламати ногу. Але вже за декілька днів ситуація покращиться, адже саме на цій вулиці «Київавтодор» планує почати капітальний ремонт. Роботи вже почнуться в середу, 3 березня, та будуть тривати 9 місяців аж до листопада. Як повідомили комунальники, вулицю Милославську основні роботи тут будуть проводитися упродовж всього літа. Також комунальники наголошують, що щоб водії не залишали свої автівки на крайніх смугах, адже це може заважати самим ремонтним роботам. І очевидно, якщо також комунальники додають, що на цій ділянці на вулиці Милославській автівки зможуть рухатися, але такий рух буде частково обмежений, тож імовірно на цій ділянці варто очікувати можливо, заторів, можливо, тягнучок. Тож водіям потрібно буде заздалегідь подбати, вибрати, можливо, оптимальний для себе маршрут. Наразі тут, як бачимо, поки жодних ремонтних робіт немає. Тож будемо очікувати, що вже в середу тут почнуться ремонтні роботи. Яно, тобі слово. Дякую, Ірино. Це була наша Ірина Ніколенко про ситуацію на Милославській. Якраз наша журналістка там знайшла великі вибоїни. А от у Франції теж ремонтні роботи, правда, такого глобального політичного варіанту. І там от зійшов сніг і сходять політики з арени. 3 роки, реальні 3 роки, ну, правда, 2 умовних. Вперше в історії Франції екс-президент Ніколя Саркозі отримав реальний тюремний термін за корупційні махінації, торгівлю впливом. За версією слідства, екс-президент Франції через свого адвоката намагався отримати у судді відомості про справу, фігурантом якої він був. Та хто такий Ніколя Саркозі, з якими скандалами він пов'язаний в огляді наших журналістів? Ніколя Саркозі – син угорського емігранта. Його батько, уродженець Будапешта, був представником відомої в Угорщині дворянської династії і навіть володів власним замком. Свою політичну кар'єру Саркозі розпочав рано, у 22 роки. Політик став одним з наймолодших мерів місту Франції. Згодом його обрали депутатом до Національної асамблеї. У 2007-му Саркозі став президентом Франції. Проте його правління в очах виборців асоціювалося радше з гучними скандалами та бурхливими романами, аніж реальними реформами. Ніколя Саркозі був одружений тричі. У 2007-му на званій вечері він познайомився з італійською моделлю та співачкою Карлою Бруні. Уже за декілька місяців бурхливого роману закохані таємно одружилися. Саркозі якраз запросили на прийом до королеви Англії, де головною умовою був прихід із дружиною. Там їх зустріли плакатами, на яких була зображена оголена Карла під час відвертої фотосесії. Через 4 роки Карла Бруні Саркозі народила доньку в паризькій клініці Ля-Моєт. Це перша донька колишнього президента Франції. Жовта преса часто згадувала про численні романи Ніколя Саркозі. Саркозі намагався звабити Валері Трієр-Вейлер, цивільну дружину екс-президента Франції Франсуа Оланда. Однак та йому відмовила. Тоді він ще не був знайомий з Карлою Бруні. Французькому президенту не
раз дорікали тим, що на утримання своєї красуні дружини Карли Бруні щомісячно з бюджету країни витрачали 37 тисяч євро. А ще місцеві журналісти підрахували, що лише на харчування президента з бюджету Франції витрачали 15 тисяч доларів за добу. Крім того, Саркозі тримав у гаражі під Єлисейським палацом автопарк зі 120 автівок. Тоді вважалося, що на утримання Єлисейського палацу витрачають більше, ніж на британський королівський двір. У 2012-му Саркозі звинувачували в тому, що він брав гроші на свою кампанію у скандального лідера Лівії Муамара Каддафі. Французьке видання «Медіапарт» писало про суму у 50 мільйонів євро. У тому ж 2012-му Ніколя Саркозі відправив до України державний французький літак «Фалькон 50» з групою медиків на борту. Тоді його 26-річний син П'єр, який гастролював з діджей-сетами, опинився в одній з одеських лікарень з отруєнням. Виліт за сином тоді обійшовся французькій казні в 27 тисяч євро. Сьогодні після оголошення вироку Карла Бруні пообіцяла і надалі підтримувати свого чоловіка. Боротьба продовжиться, правду встановлять, написала Бруні на своїй сторінці в Інстаграм під світлиною зі своїм чоловіком. І наприкінці поставила хештег «Несправедливість». Катерина Бенько, телеканал «Київ». Ну і наразі маємо гарячу новину в буквальному сенсі цього слова. Пожежа на Контрактовій площі. Загорівся заклад харчування. На місці зараз події перебуває наша журналістка Севінч Санманли. Вона зараз з нами наживо. Севінч, вітаю тебе знову. Розповідай, будь ласка, чи загасили вже вогонь? Що стало причиною загорання і чи взагалі без жертв обійшлося? Вітаю, студія. Зараз ми на Контрактовій площі і тут в одному з закладів харчування, а саме в Портер Пабі. Як бачите, там зараз зачинено, тому що відбувся там пожежа. Відбулася. Поки тут одразу ж прибули дві автівки пожежної дві пожежні машини, а також прибули на місце події медики. Зараз вони всі очікують на те, коли потрібно буде вийти і допомогти. Але також на місці події тут є поліція, і нам вдалося поспілкуватися з поліцією, а також тобто нам не вдалося поспілкуватися з поліцією, тому що вони відмовились надавати коментар, але вдалося поспілкуватися з керівником цього закладу. Він каже про те, що щось всередині загорілось, а що саме не називає. Каже при цьому, що ніяких потерпілих немає, що ситуація нібито не складна, просто щось загорілось і спрацювала пожежна сигналізація. Потім ми підійшли до пожежників, а вони кажуть, що очікують на те, щоб з'ясували, в чому саме причина, і потім будуть діяти. Більше ніякої інформації не надали. Головне, що немає потерпілих. Зараз заклад не працює, звісно ж, і пожежники разом з поліцією з'ясовують причини. Наразі це вся інформація. Дякую, студія. Дякую тобі, Севінч. Про пожежу у центрі міста ми крокуємо далі. Кнопкодавства, друзі, більше не буде. У Раді, Верховній Раді України встановили сенсорну кнопку, яка буде щитувати відбиток пальця, що дозволить виключити неперсональне голосування. Відтак здійснити свій вибір народні обранці зможуть лише із свого місця, бо сенсор прив'язаний до карти парламентаря. Окрім того, з'явилися й додаткові камери спостереження. Нагадаю, нещодавно мер Києва Віталій Кличко показував голові Верховної Ради України Дмитру Разумкову, як працює прозора система голосування у Київраді. Там нововведення з'явилося, що 2015 року голос депутата зараховується лише тоді, коли натискають одночасно дві кнопки і чекають до завершення волевиявлення. Окрім того, столичний очільник зазначив, що система Рада 4 передбачає можливість ознайомитися з порядком денним, проектами рішень і запису, власне, на виступ, здійснити запис на виступ. Ми сьогодні чули різні думки стосовно цієї кнопки, особливо там депутати, і частина з них сьогодні ввечері, частина, як запрошує спікер парламенту, збереться в сесійній залі в 9:45. Для того, щоб протестувати, як ця історія працює, для того, щоб 10-ті не було якихось несподіванок. І, в принципі, наскільки це допоможе уникати ганебних явищ, як кнопкодавство. Давайте поговоримо з Вітою Думанською. Вона координаторка руху «Чесно». Пані Віта, добрий вечір. Дякуємо, що приєднуєтесь до нашого спілкування. Одразу, чи дійсно тепер народні депутати будуть прямо позбавлені можливості кнопкодавити? Чи було б бажання, а спосіб знайдуть? Як ви вважаєте?
Але дивіться, я хотіла би спочатку уточнити. Ви сказали, що встановили систему. На жаль, не встановили. Вона стояла дуже давно і тільки тепер запустили сенсор. Я вам більше скажу, вона працює з 2008 року. Встановили, я маю на увазі, інсталювали, підключили інстол, знаєте, як програми забезпечення, яке зробило функційною ту функцію, яка з 2008 року. Я просто це все пропускаю. Маю на увазі, функція була доступна. Зараз подивимось. Насправді, технічно воно мало б унеможливити кнопкодавство, тому що дві руки будуть зайняті. І не зможна буде проголосувати чи за одного сусіда, чи за другого. Але на практиці всяке може бути. Рік тому ми тестували цю кнопку в Київраді, тоді прийшло троє нардепів. Було багато журналістів, всі намагалися обманути, чи то жуйкою, чи то зажигалкою теплою. Тобто, як зробити так, щоб сфальшувати дію цього сенсора, але нікому цього не вдалося. Тому сподіваюся, що в Верховній Раді воно все працюватиме. Але ви знаєте, що наші нардепи можуть голосувати не особисто, не тільки у парламенті, але й таке трапляється на комітетах. Тобто, це ще одна така погана можливість. До прикладу, чесно фіксував, як замість нардепа голосували інші люди на комітетах. Але завтра на наш журналіст буде в Раді, буде дивитися, як буде відбуватися тестування, чи будуть якісь проблеми у депутатів. З того, що ми попередньо чули, вони скаржаться, що це не супер зручно, тому що зайняті дві руки, якщо лежить там лептоп чи планшет на або кава, столі. Або бутерброд, ну так, як в них трапляється. Так. А, пані Віто, а от я гадаю, чи зможуть народні депутати от придумати, в принципі, на подальшому, як обійти ці сенсорні щитувачі? Я розумію, що це певна складність, але, знаєте, і наші колеги тут, які теж свого часу були там в пулах, ще коли пан Яценюк демонстрував давно-давно цю історію, каже, що був журналіст, який ледь не довів до запаморочення розробника цієї системи, тому що на його очах, маючи фортепіанні пальці, зміг дотягнутися однією рукою від одної кнопки до іншої і точно так же зробив на місці сусіда. Але, в принципі, сьогодні ми теж бачили реакцію нардепів про те, що ви говорите. Чи жуйка, чи запальничка, типу ми будь-який предмет підставимо, ми обійдемо цю систему. Чи є сенс от цією історією займатися? Дивіться, мені взагалі видається такий діалог не дуже конструктивний, тому що ми цивілізована європейська країна. Ми люди, парламентарі, які мають мати належний рівень політичної культури. Давайте голосувати особисто, давайте приймати ті закони. Тому що ми подивилися, які закони були прийняті з 2012 року за участі кнопкодавства. Це просто жах. Це мовний закон Колісніченка, це призначення Конституційного суду, призначення уряду Гройсмана. І знову ж таки, останнє призначення Шкарлета. А взагалі в нас же за кнопкодавство є якби кримінальна відповідальність, тому застосування так званої невідворотності покарання, хоча б до одного, до двох, до трьох, я думаю, що позбавили б і бажання вести от такі неконструктивні діалоги. Знаєте, думаю, ні. А я думаю, що треба садити, чи виховувати, чи наказувати, чи знімати зарплату. Ну, в будь-якому разі, дякуємо, пані Віто, за вашу експертну думку. Рухаємося далі по нашому ефіру, вже оскільки дійсно колись це був реальний спорт у Верховній Раді, хто пам'ятає, з цими карками ганяли між рядами, між стільцями, намагаючись там все розпихати, бо завжди в одній фракції був лише в одного набір карток. Його завдання було розставити. Оце спринтери були, пані Катерина. Добрий вечір. Добрий що вечір. Ж робили марафонці, якщо не секрет? Марафонці, не знаю, відпочивав. Ну що ж, у мене приємні новини. Якщо ви дуже хотіли піти на матч Динамо Вільяреал, то вже можете придбати квитки. Але у вас? Ні, в мене ні, лише онлайн. Я таким не займаюся. Цим займаються деякі інші не зовсім свідомі громадяни. От, але, в принципі, ви можете зробити це онлайн. Я от подивилася, що зараз вже... А скільки місць дають? 25%? 30% від загальної заповненості. Тобто зараз найдешевші квитки вже від 300 гривень. Стартують. Але ми знаємо, що в Іспанії ж там же карантинні обмеження, і там так. Буде все одно грати без глядачів. Тобто в Києві у вас є така можливість. Ну, і зараз і в Римі та ж проблема, якщо ми говоримо про Шахтар. Але коли приїде Рома сюди, то в Києві можна піти подивитися на Вільяреал і
на те, як ми проходимо Рому. Сподіваюся. Ну і зараз детальніше. Так, будемо сподіватися. Ну і зараз детальніше про цю новину. Що ж, у продаж надійшли квитки на матч 1/8 фіналу Ліги Європи «Динамо Вільярреал». Тікети на прийдешню гру коштуватимуть від 100 до 800 гривень. Вони є іменними та продаються лише на партнерських сайтах «Білосиніх онлайн». Матч пройде на НСК «Олімпійський». Заповнення стадіону становитиме до 30% від загальної кількості місць на арені. Нагадаю, що гра відбудеться 11 березня, а початок її – о 19:55. Ну і тепер перенесімося до Іспанії. Обшук у Барселоні. Каталонська поліція нагрянула до офісу футбольного клубу. За інформацією Mundo Deportivo, поліцейські трусили резиденцію каталонського клубу самого ранку і всередину в цей час нікого не пускали. Подробиці не повідомляються. Відомо лише, що спецоперація пов'язана з діяльністю синьогранатових у соцмережах. Так звана справа Барса Гейт. Також поліція заарештувала колишнього президента Барселони Хосепа Бартомео, виконавчого директора Оскара Грау і голову юридичного відеоклубу Романа Понті. Три запеклі дні змагань учасники з 35 країн світу. У Києві завершився міжнародний турнір United World Wrestling. Змагання приймав столичний палац спорту. Атлети боролися за нагороди найвищого гатунку в трьох категоріях – вільна боротьба, греко-римська та жіноча. Найуспішніше виступили українки у їхньому активі – 4 золоті медалі, 4 срібні та 6 бронзових. У вільній боротьбі ми хоч і залишилися без першого місця, однак одразу четверо наших борців виграли срібло. І ще двоє бронзу. Щодо греко-римської боротьби, то у ваговій категорії до 87 кілограмів нашому 23-річному чемпіону Європи Семену Новікову не було рівних. У фіналі він здолав опонента з рахунком 5-0. І ще двоє його колег зі збірною виграли три бронзи у цій категорії. Дякую тобі, Катя. Обов'язково повернемо. Повернешся до нас наступної години вже з новинами спорту. А в нас далі теж цікава інформація. Немотивована агресія на цілком справедливо зроблене зауваження. Чи варто протистояти їй, маючи із обладунків лише правду? 11 лютого на платформі станції «Університет» група спортсменів ледь не вбила співробітника СБУ, а за тиждень невдоволений поведінкою автохама пішохід поплатився життям. Теж через зроблене зауваження. І якщо підозрюваний у смерті співробітника митної служби під вартою, то шістьом молодикам, причетним до побиття контррозвідника, нічого не заважає найближчим часом виїхати за кордон для участі у міжнародних змаганнях. Більше дивіться далі. Людина, яка обрала шлях самовдосконалення за допомогою дзюдо, найперше вчиться бачити навіть у супротивнику не ворога, а партнера. До того ж, кажуть, у цьому спорті немає дрібничок, які б в очах дзюдоїста могли виправдати зневагу до інших людей. Однак реалії нашого життя зовсім інші. Вечір 11 лютого камери однієї з центральних станцій столичного метрополітену фіксують порушення адміністративне. Щоправда, у даному випадку для цих хлопців і його б не настало. У них є право на безоплатний проїзд в метро. Деякі перепригнули, не скористалися цим правом. Нас, свідків подібної поведінки, дратує зовсім інше – демонстративний прояв зневаги. Перестрибнула через турнікети. Це побачив один з чоловіків і зробив зауваження. Вочевидь, навіть не підозрюючи, якою буде реакція з боку компанії юнаків. Коли чоловіки спустилися на платформу, їх вже очікувала вся компанія. Один з них наніс удар в голову потерпілому. Після цього всі учасники цієї компанії, шестеро, почали наносити удари руками і ногами по тілу потерпілого. Згідно з попередніми даними, кожен не менше 10 ударів наніс. І коли потерпілий намагався піднятися, один з молодиків підійшов і наніс ще один точний удар по голові. У нашому розпорядженні немає відео, яке, вочевидь, дало би змогу відтворити повну картину події, однозначно стверджувати, хто і у якій формі намагався уникнути або ж навпаки провокував криваву бійку. Потерпілий отримав відкриту черепно-мозгову травму, перелам носу, а також численні забої тіла. Дві протилежні версії сторін неабияк загострюються їх авторитетом. Потерпілим і свідком у кримінальному провадженні
є співробітники Служби безпеки України і діти відомих батьків, зокрема колишнього депутата селища міського типу Коцюбинського. Вони займаються боротьбою, дзюдою, самбо. Я цих дітей вже знаю на протяжении більше 10 лет, всіх, тому що вони всі виросли как бы на наших глазах. Вони спортсмени, займаються, все время виступають на українських, на міжнародних уровнях. Старший Владислав переконує, їх провини у бійці немає. Навпаки, каже, це вони були змушені захищатися від агресивної поведінки контрозвідників. Він заплатив, просто прийшов, взагалі нічого не діяв. І його почав цепляти один з двох вказаних чоловіка. І вони почали його цепляти, і на нього почали давити словами, підножку підставляти, почали угрожать тюрьмой, начали угрожать, что мы все сядем. Они первые ударили нашего товарища, который несовершеннолетний. И потом нам пришлось за него заступиться, потому что они были пьяные, это раз, во-первых. И они думали, что им за это ничего не будет. Так, когда мы спустились к метро, вижу, что брата нету. А потом смотрю, подошел к эскалатору, смотрю, что он едет, и еще каких-то два мужика. И смотрю, что они его зажали, за руку держали и что-то там говорили. И они уже спустились вниз, я подхожу ближе, спрашиваю, в чем проблема. І без розмови просто прийшли, мене ударили. Чомусь поліції метрополітену не вдалося зупинити злочин. Максим припускає, ті вирішили не ризикувати. Ми хотіли оказати допомогу. Второй, який був сотрудник СБУ, ще ударив мого брата. Від них дуже пахло алкоголем. І коли хотіли визвати поліцію, він говорить, не треба поліцію, і тикав своє удостоверення. Говорить, вам 10 років світить, це точно хуліганка. Почав все матюкати нас. Юнакам оголосили підозру. Злочин розслідують за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинене групою осіб. Характеризується умисною виною і мотивом явної неповаги до суспільства. Це прагнення показати свою зневагу до існуючих правил і норм поведінки в суспільстві, самоутвердитися за рахунок приниження інших осіб, протиставити себе іншим громадянам, суспільству, державі. Вказана неповага має бути явною. Це означає, що неповага до суспільства є очевидною, безсумнівною як для хулігана, так і для очевидців його дій. Один з п'ятьох захисників підозрюваних говорить, на слідство впливає керівництво могутньої служби. Підозра не обґрунтована. Вона виключно зроблена для чого це? Щоб ці два співробітники СБУ не понесли ніякої відповідальності. Взагалі, якщо в таких ситуаціях відбуваються і є працівники правоохоронного органу, то повинно вести справу, досудове розслідування, виключно Державне бюро розслідувань. В даному випадку веде поліція метрополітену. Один із малолітніх, він звернувся до Шевченківського управління поліції, вже зареєстровано кримінальне провадження по 125-й, це легкі тілесні ушкодження. На моє переконання, якщо відбулись такий конфлікт, то це є легкі тілесні ушкодження, і підозра повинна не по хуліганству, а по 125-й була пред'явлена цим хлопцям. І то треба встановити, хто саме вчинив цю бійку і хто його там бив. З'язатися зі свідком у справі нам не вдалося. У повідомленні відомства йдеться, звинувачення співробітників у нападі на підлітків є свідомою маніпуляцією. Група з 6 спортсменів напала на 2 співробітників СБУ. Причина – представники спецслужби зробили хлопцям зауваження щодо їх поведінки. Є відео з камер спостереження метрополітену, яке чітко підтверджує провокування конфлікту та завдання першого удару співробітнику СБУ, а згодом – побиття натовпом спортсменів. Інформація про те, що співробітники СБУ нібито перебували у стані алкогольного сп'яніння, не відповідає дійсності. 4 зловмисникам судом обрано запобіжний захід у вигляді зобов'язання, а 2 – на поруки батьків. Слідчі дії тривають. Минулого тижня адвокат Байдик повідомив, на підзахисних та їх рідних чинять тиск. Відчима потерпілого співробітника спецслужби, втім, як і більшість, вкрай обурила поведінка юних спортсменів, і головне, каже, їх намагання виправдати цілком очевидну провину. Проблема виховання молоді в Україні наразі для мене стала дуже гострою. Вона зачепила тих людей, які віддають своє життя за Україну. Почуття честі і моралі, коли повертаєшся з фронту, загострюється.
загострюються. Це відбувається через психологію людини, яка згодна пожертвувати своїм життям. Мені дуже неприємно, коли наших воїнів-захисників можуть просто посеред мирного Києва залишити здоров'я, зламати життя та подальшу військову кар'єру. Адвокат В'ячеслав Зьома теж акцентує увагу на нерівності у застосуванні сили. Що вони мають фізичну перевагу, я так розумію, і фактично кількість, бо їх було набагато більше. Особи, які дочекались, тобто вони свідомо мали за мету, да, помсту. Фактично суд в будь-якому разі має це взяти до уваги. І, на мою думку, має бути відповідне виховання з боку тренерів, бо якщо немає морального виховання, фактично людина може вчинити злочини. І в цьому разі це може дискредитувати фактичні навіть ці спортивні навички. Директор школи, в якій молодший з братів Казімірових займається дзюдо, у тренера Павла Шевченка повідомив, від спілкування з нами той відмовився. Частина з них досить професійно, досить непогано підготовлена. На рівні України вони є в лідерах, але не можна говорити, що спортсмени професіонали. Казіміро, про якого йде мова, я знаю його як дзюдоїста. Тобто це людина, яка не використовує під час підготовки тренувань ударні силові якості рук і ніг. Їм взагалі заборонено це здійснювати згідно правил дзюдо. Сам факт мені, звісно, неприємний. Але на дитячо-юнацьку спортивну школу, в якій зараз вони перебувають, частина дітей, ніяких запитів ні з прокуратури, ні від адвокатури, ні з жодної сторони не було. Активіст Юрій Устіновський говорить, Павло Шевченко не раз залучав для відстоювання приватних інтересів своїх вихованців, в тому числі і неповнолітніх. Отож, каже, з філософією бачити навіть у супротивнику не ворога, а партнера, певно, незнайомий. Були дебати, він як спортсмен тоді привіз своїх людей, тих молодих спортсменів. Він тоді був на підпитку, чіплявся до людей, там нападав. А якого віку були ці діти? 15, 16, 17, що це все нормально. По реакції батьків я не знаю. Я знаю, що вони там були, і навіть коли оця дійка на мене він напав, цей Шевченко, то вони там стояли, казали, підбадьовали. Приголомшливі кадри жорстоких вуличних бійок систематично вражають на звірячу агресивністю і часто відсутністю допомоги її очевидців. І, мабуть, так продовжуватиметься, допоки є ризик бути покаліченим або вбитим через цілком справедливе зауваження. Як і випадку конфлікту з водієм таксі, і було заподіяно смерть. Фактично, у цьому випадку необхідна оборона, вона відсутня, бо фактично нападу як такого не було. Цей пішохід, він фактично зробив зауваження. Тобто ні життю, ні якихось суспільним інтересам або особистості цього водія фактично нічого не загрожувало. І фактично цього конфлікту можна було і уникнути. У січні 2019-го кандидату майстри спорту з боксу Петро Очеретяний вигулював собаку. Зауваження співробітника управління державної охорони Василя Хмелюка боксеру стало причиною удару у щелепу, від якого останній помер на місці. Чому покарання за аналогічні злочини не зупиняють агресію? На чиєму боці буде правда в історії бійки в метро, покаже час. Та якщо раптом ви бачите невігластво або зухвальство, не ризикуйте. Краще наберіть 102.